Вон, бачите, тут красивше. І теж окно напротив. Тетяна Сьоміна показує свій понівечений від обстрілу будинок. Жінка розповідає, ввечері 5 квітня, коли ворог завдав подвійного ракетного удару по Запоріжжю, вона була вдома. Зізнається, після першого одразу кинулася прибирати наслідки. Коли ж стався другий, навіть не встигла зреагувати. Я взяла, почала все ж підметати, витирати. І тільки дійшла до самого коридору, до кінця, що я не була в кімнаті. И тут оно как шуро, верите, я не подумала упасть или прятаться, у меня даже в голове. Я просто вот это смотрела, надо что творится, пыль летит, все с потолка, все падает, все летит, все бьется. Тетяна каже, в її будинку не залишилося жодного вцілілого вікна. Обсипався кахель та пошкодило дах. Тільки на кухні було, але я там вже поприбирала, бо треба ж їсти якось і треба якось. Чаю пили. А це одна з кімнат в будинку Вікторії Ільєнко. Жінка розповідає, в момент удару була з родиною вдома. Крім чоловіка, чоловік, коли останній взрив був, він просто не встиг на маршрутку, біг додому на одну. Якби він на неї встиг, він би якраз під останню ту попав би. За другим вибухом ми вже вибігли, я з дитиною, син і батька взяла. І ми спустились у бетонний у нас підвал під домом. Спили спуститься, ну вже бігли, вже на нас починало все летіти. Да, ракет прилакалася. Вікторія каже, вона та її рідні дивом вціліли. Відтепер відновлюватимуть будинок, в якому побиті вікна та розірваний дах. Сина кімнату. Более-менее. Ну, повидувались вікна тут, ну, хоч не та, а ця сторона вся побита. Оце осколок встряв в этот самий. В цей будинок, розповідає Вікторія, переїхали перед початком повномасштабного вторгнення і навіть не встигли доробити ремонт. Пустота в душі. Чесно, перше було вчора відчуття, коли вийшли, розбили душу. Считай, півжизні все строїли, і чуть бомжами не осталось, в общем, з дітьми. За інформацією начальника Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, внаслідок обстрілів 5 квітня загинуло 4 людини. Ще 23 дістали поранень. Серед них – діти 9 та 17 років. Також пошкоджено понад 40 будівель. Анастасія Потапенко, Дар'я Пасічник, Владислав Киящук, Суспільне, Новини Запоріжжя.